Кілька тисяч захисних масок, респіраторів та захисних костюмів. Житомирщина отримала другу партію гуманітарного вантажу з Китаю. Частина цих засобів індивідуального захисту буде розподілена між службами, які зараз працюють в посиленому режимі. З іншої частини буде сформовано резерв, який будуть розподіляти відповідно до потреб. Ми отримали маску-респіратор, от така, яка зараз на мені знаходиться, вона FFP2. В кількості 4320, маску посилену 1320, трьох видів, так, в загальній кількості 4260, та ще додатково отримали 1160 костюмів. Розподіляти будемо, знову ж таки, для швидкої допомоги нашої, для екстреної. Трішки, безумовно, дамо МНС, який працює постійно, дезінфікуючи в тому числі наші міста. Ну і будемо розподіляти далі в залежності від потреб, які будуть надходити. Знову ж таки, продовжую, що концентруємо поки що тут у нас на складі. Але сьогодні будемо вже потихеньку роздавати на первинку, передамо в МНС. Ось така от дійшов вантаж чудовий. У цій партії вантажу не було лабораторних та експрес-тестів. Наразі, за словами голови ОДА, їх в регіоні достатньо, але органам центральної влади сформували додаткову потребу. Крім того, лабораторний центр перейшов на цілодобовий режим роботи і готовий проводити більше лабораторних досліджень. Ми встановили ще один апарат, який сьогодні підключили його, так? Вчора протестували і підключили. Уже у нас два апарати в лабораторному центрі передали з обласної лікарні. Перинатального центру, я перепрошую. Передали ще один апарат, який буде крутити наші ПЛР-тести. Я собі це так уявляю, як це відбувається. Ну, на сьогоднішній день, якщо вже два апарати працюють, і ми на одному апараті максимально по потребі крутили 11 тестів, то тепер порахуйте, що ми можемо і 20 за день зробити нормально тест. Сьогодні ми ще працюємо над можливістю встановлення третього апарату, який повинен працювати набагато менше по часу. Ну і ми працюємо. Да, так, працюємо. Коли він буде, то тоді повідомо. Ну, він в Україні. Да. Посадовці кажуть, зараз медперсонал в лікарнях області забезпечений засобами індивідуального захисту, а лікарні не формують нових потреб. У нас зараз проводяться практично 2-3 рази на неділю відеоконференції безпосередньо із директорами, головними лікарями на місцях. І вчора запитання звучало з нашої сторони, кого на сьогоднішній день немає засобів індивідуального захисту, ніхто не сказав, що в них є відсутні засоби індивідуального захисту. По тій ситуації, яка сьогодні є у нас, засобів достатньо. Як буде розвиватися далі ситуація, ми ще точно не знаємо, не прогнозуємо, чи прогнозуємо і готуємось, і тому от концентруємо, і там, де потрібно буде, туди будемо направляти в першу чергу.